привіт, спортивні капелани України. Це Філіп Келлі. Я є капеланом команди американського футболу Чівс у Канзас Сіті. Наш стадіон найголосніший в світі, тому надіюсь, що колись у вас буде можливість побувати на грі в Канзасі. Хочу сказати вам, як капелан капелану, усій вашій групі, що ми молимось за вас, щоб Бог робив дивовижні речі у вашій сфері впливу. Ми молимось, щоб Бог продовжував благословляти, мотивувати ваші серця, щоб вас підбадьорювало те, що Бог вже зробив, те, що він робить зараз, і те, що буде робити через ваше служіння. Ми молимось за його милість і щоб зерно, яке ви сієте, проростало в Україні та в усьому світі. Молимось та любимо вас.